Відульфа я почула, що вирішив ти вигнати його із міста віна шлюбного мого. Як міг ти князю відняти в нього? Гольмгарду я не відаю, шанов! Є Новгород. Це слід би пам'ятати княгині руській. Ульф правив зле і не приніс користі. Згубив полки і слави не здобув. Тож дякуйте терпінню моєму, що голови я не зітнув йому. Не смієш ти! Він йому листуша бруді, о, юбочка влаха! Досить, годі, поволі стався княрні без землі. Лежити немо у землі, Ливун здобув для тебе Русь, здобувий стол. Яка брехня найменником за гроші купив йому, а потім перейшов до ворога, що дав йому за менш гроші. Так і варяг.